Улюблені в Христі брати і сестри, дорогі наші краяни, Христос рождається, славімо Його. Дозвольте в цей різдвяний час, час Великого свята, час, коли ми святкуємо прихід, народження нашого Спасителя у містечку Віфлеєм, привітати кожного з вас, привітати кожну нашу родину, домашню церкву з цим величним святом Христового Різдва. Цього року ми святкуємо його в незвичний спосіб. Святкуємо його в часі, коли наш український народ веде визвольну боротьбу проти окупантів і загарбників. Цього року ми багато пережили страху, багато пережили важких днів. В багатьох наших домівках бракує світла, можливо, бракує тепла, можливо, бракує хліба. Але пам'ятаємо, що Ісус народився у Віфлеємі, який називаємо «Дім хліба». Він, Божий Син, є світлом нашого життя. Він є той, хто приносить тепло в наші серця, які є зранені, які багато чого пережили. Він приносить теж велику надію для нашого народу, що перемога є в ньому, тільки в ньому, бо він є Спаситель світу. Через Різдво Ісуса ми всі пізнаємо, яку велику любов має Небесний Отець до кожної людини. Ісус народжується в дуже бідненьких умовах, в умовах, які, можливо, сьогодні дуже схожі на ті умови, які переживають багато родин нашої рідної землі. Тому нехай Христос, який є світлом, Христос, який є хлібом, Христос, який є невимовною любов'ю Небесного Отця, благословляє нашу батьківщину, благословляє ті домівки, в яких втратили своїх найдорожчих, що захищали нас. Нехай Господь благословить стареньких, благословить тих, хто є в холоді, хто є в голоді. А особливо пам'ятаємо, що час Різдва – це є час родини, і це є час молитви. Тому молимося, щоб Господь дарував усім нам свою ласку, дарував нашій Україні перемогу, а нашим військовим дарував своє тепло, щоб там далеко, на рубежі, в тих важких умовах Господь зігрівав їх і давав їм відчути, що Він є з ними. Христос рождається, славімо Його!